формула Штайнмайера та її втілення в українських реаліях? Сьогодні це головна тема під куполом Верховної Ради. Хто із нардепів готовий підтримати дії президента, а хто ні? Знає Лариса Зубенко. Свою роботу народні обранці почали із запізненням о 10:40. Затримала засідання фракція «Слуга народу», мовляв, спілкувалися із президентом. Нардепи трохи пригальмували і сьогодні ухвалили лише кілька рішень. Зокрема, відтепер державне фінансування отримуватимуть партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр на виборах. Раніше такі привілеї мали ті, хто набрав більше 2%. Тим часом у кулуарах із самого ранку головна тема – втілення формули Штайнмайера. Всі мають почути чіткий алгоритм від президента, від першої особи. Як ми будемо відновлювати контроль. Мова йде про відновлення контролю, про вивід військ, про контроль над кордоном і потім, що важливо, над встановленням військово-цивільної адміністрації, над відновленням комунікації, коли будуть блокуватися російські ЗМІ, коли ми будемо комунікувати там. І це місяці, це, можливо, півроку, можливо, довше. Та на трибуну Володимир Зеленський так і не вийшов, натомість провів зустріч із головами фракцій. В опозиції заявляють, готові підтримати президента. Ми дуже задоволені, що почався реальний шлях до миру. Тому що ми розглядаємо виконання Мінських угод, а формула Штайнмайера – це механізм виконання Мінських угод, як єдиний шлях до миру, єдиний дипломатичний шлях. Ті, хто признаний всім світом, в тому числі є Мінські угоди, затверджені Радою безпеки ООН. І те, що почався цей шлях до миру, це дуже добре, ми це підтримуємо. І сьогодні на зустрічі з президентом країни ми також про це сказали. Це начало пути. Более того, ми зробили вчора заявлення від імені нашої партії і фракції, що ми підтримуємо подобні шаги по мирному регулюванню ситуації на Донбасі, на неконтролюваних територіях. Ми вважаємо, і так воно і є, що формула Штайнмайера – це принцип дорожньої карти по реалізації окремих пунктів Мінських соглашень. Ми в цілому виступаємо за те, що Мінські соглашення є безальтернативними, вони повинні бути виконані, і це може привести до миру і прекращенню бойових дій. Головні питання нардепів – як Україна контролюватиме кордон, коли проводити вибори і яким чином території, підконтрольні так званим ЛДНР, отримають особливий статус, адже термін дії відповідного закону спливає взимку. У фракції «Слуга народу» заспокоюють, Україна поки що офіційно не погодилася на жоден із алгоритмів вирішення конфлікту на Донбасі, тож правильний шлях ще шукають. Жодної капітуляції немає, жодної зради інтересів немає. Ми не підписали ніяких законів, постанов, ми не будемо розглядати жодних формул Штайнмайера ні в парламентській залі, ні в кабінеті міністрів, ні в інших органах влади. Це була лише відповідь на лист пана Сайдика, як ви побачили, і ми сьогодні всі ознайомились з цією відповіддю, яку українська сторона прийняла до уваги. На сьогодні це перемовна позиція, яку формує українська влада, аби поїхати до нормандського формату і показати наш алгоритм, продемонструвати, запропонувати наш алгоритм вирішення міжнародного збройного конфлікту на Донбасі. Хай там що остаточне рішення щодо шляхів припинення війни на Донбасі, українська сторона мусить погодити із міжнародними партнерами. Лариса Зубенко, Сергій Мясоєдов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».